Департамент ЖКГ – це розпорядник коштів. Нам дали, ми їх витрачаємо. Зараз наші всі дії регламентуються рішеннями виконкому. Виконком визначає, які об'єкти робити. Буде рішення виконкому робити, ми будемо робити. Ми взяли на себе зобов'язання, все дослідили, розробити проект та пройти держекспертизу. Чекаємо грошей. Будуть гроші, буде робота. Нагадаємо, в одному з під'їздів багатоквартирного будинку за адресою Космонавтів 98 від 3 до 5 поверху тріщина, частково зруйнований дах. Сходи зараз на підпорах. Департамент житлово-комунального господарства виготовив проектно-кошторисну документацію, однак гроші з міського бюджету не виділили. Йдеться про 3 мільйони 16 тисяч гривень. Галина Портянко, мешканка будинку, говорить, люди гуртом збираються йти на засідання виконкому та на сесії міськради в під'їзді, де руйнуються стіни 80 квартир. Основна мета, щоб вони включили це питання на ісполком городського совєта, щоб утвердили проведення капітального ремонту, включили в кошторис міста нашого Миколаєва, проведення капітального ремонту по адресу Космонавтів 98 в 19-му році, а не в 25-му, коли нас тут завали. Ми відслідковуватимемо ситуацію і надалі, зокрема, чи включать питання щодо виділення грошей на ремонт на виконкомі міськради. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.